сутінках на будівлі Миколаївської міськради з'являється логотип одного з супергероїв. Зараз непроста ситуація в Україні, в усьому світі. І за допомогою логотипу Бетмена, який є символом герою, ми використали до цього логотипу ще маску медицинську. І разом це символ того, що героєм може бути кожен. Для цього лише треба залишатися вдома і носити маску. Неможливо мистецтво зачинити на карантині. Ми зібралися лише вдвох. Ми не порушили ніякі правила, ми використали все це за власний кошт, тому я не вважаю, що ми щось порушуємо. І ми намагаємося донести до людей гарну ідею. Акція одноденна, локацій декілька. На Соборній площі та по вулиці Адміральській. Зображення Бетмена створювали в графічному редакторі. Власне, проєктор живлять від автомобільного двигуна. Був варіант, як бензинового генератору, але він настільки великий, що як пів машини. І зупинилися на електроваріанті. Проєктор не власний, це багато людей, які допомагають нам. Це друзів проєктор. Використовуємо вдома перед тим, як спробували проєктувати на проєкт. Ми його вдома вже затестували. Я вважаю, що це дуже важлива акція для мене, як для творчої людини, тому що ми повинні показувати якісь арт-дії, можна сказати, терапію якусь для людей, які знаходяться на карантині і дуже важко перебувати вдома і бачити щось позитивне їм, це буде на користь. Свій погляд на таку арт-акцію має миколаєвець Андрій Магомед. Родиною проїжджали повз міськради на велосипедах. Враження викликає дуже приємні. Якщо порівняти, що колись там мер лазив, а зараз Бетмен, то це набагато краще. Да. Так що це позитивно. Чоловік без маски, але дітей, каже, привчає до законослухняності. Розкажи, чому ти її носиш? Тому що коронавірус. Ага, а що дає маска взагалі? Маска дає не застудитися або не заразити когось. І попри те, що Соборна площа о 8:30 вечора порожня, організатори запевняють, поширюватимуть основне гасло акції у соцмережах – бути героєм просто, залишаючись вдома та дотримуючись правил карантину. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.